Добрый вечер, уважаемые любители баскетбола. Мы рады приветствовать вас на матче Кубка Европы ФИБА. Сегодня встречаются команды ВК Днепр, город Днепр. Команда Ларио, город Греция. Прослушайте составы играющих команд. Наши гости. Команда Ларио. Номер 0. Сарантис Мастер Ильяна Пополос. Номер 3. Силас Мелсон. Номер 4. Михаил Лонзис. Номер 6. Иоаннис Гавастиадис. Номер 8. Милан Милошевич. Номер 9. Иоаннис Козлелову. Номер 11. Замал Никсон. Номер 13. Капитан команды Михаил Пиракис. Номер 14. Димитрос Кокламанакис. Номер 15. Василис Караламопопулос. Номер 20. Торан Лэм. Номер 21. Таи Одиасе. Главный тренер Христос Сериес. Помощник тренера Теодосиос Параликас. А теперь баскетбольный клуб «Днепр». Громче, громче, громче! Номер один. Николай Вильховецкий. Номер 5. Александр Кушнеров. Номер 7. Анатолий Шутин. Номер 12. Павел Режин. Номер 13. Андрей Кожемякин. Номер 15. Кирилл Надежда. Номер 21. Капитан команды Станислав Тимофеенко. Номер 22. Вадим Прокопенко. Номер 25. Роман Бондарчук. Номер 31. Александр Ишула. Номер 33. Максим Закурдаев. Номер 45. Александр Сизов. Главный тренер баскетбольного клуба «Днепр» Никита Журавлев. Помощник тренера Павел Агапов. Президент баскетбольного клуба «Днепр» Валерий Кондратьев. Матч обслуживает бригада судей ФИБА. Главный судья Чибриан Стойко, Румыния. Судьи Эрнат Карович, Босния и Герцеговина. Доброго вечера всім вболівальникам баскетболу. Ми розпочинаємо нашу трансляцію із спорткомплексу «Шинник», де сьогодні у рамках першого кваліфікаційного туру Кубка Європи ФІБА місцевий Дніпро зіграє із грецьким Лавріо. Це другий матч між цими командами. Перший закінчився із рахунком 82-73 на користь греків. І ось сьогодні завдання номер один для Дніпра – виграти із різницею у 10 очок і більше. Якщо, звичайно, команда Дениса Журавльова хоче потрапити до другого раунду. Разом зі мною сьогодні в ефірі буде директор спортивно-дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 5 Станіслав Каковкін. Станіслав, доброго вам вечора. Добрий вечір. Я привітаю всіх любителів баскетболу країни. Сьогодні настоящий праздник в місті Дніпро. Станіслав, які були передчуття перед цим матчем? Які були взагалі думки в голові? Тому що я дуже багато думав про цю гру. Ще навіть до її початку, навіть до початку взагалі цього протистояння з Лавріо. І ось у мене після матчу в Греції склалося таке враження, що в принципі це не таке вже завдання для Дніпра, яке б неможливо було виконати. Як ви вважаєте? Перша гра показала нам о том, що команда греків не намного сильніше нашої команди Дніпр. І наші ребята показали достойную игру. Первые 38 минут сражались на равных, но, к сожалению, пара-тройка ошибок, допущено последние 2 минуты игры, дало вот такую вот разницу, 9 очков. Но мы верим в команду нашу, и я думаю, что все под силам. Так, хотелось. В эндшпиль матчу команды входили приблизно рівними, так, по рахунку. Ну, трошечки більше, звичайно, було у греків, там на якісь 3-5 очок. І, звичайно, хотілося від Дніпра побачити якісь забиті м'ячі на останніх хвилинах, але прикрі втрати і, власне кажучи, забиті м'ячі від грецької команди призвели до того, що
сьогодні Дніпро розпочинає фактично із мінус 9. Ну, по сравнению с греческой игрой, ребята все у Днепра здоровы и готовы оказать и сопротивление грекам, и показать хороший и качественный баскетбол. Мы в это верим и на это надеемся. Поки є в нас ще трошечки якась хвилька, ми представимо арбітрів. Головний арбітр – це Чіпріан Стоїца із Румунії. Йому допомагають Ернат Карович із Боснії та Герцеговини та Ян Балун із Чехії. Ось така в нас сьогодні суддівська бригада. Сподіваюся, що про суддів ми сьогодні зовсім говорити не будемо, так? Хочеться побачити якийсь чистий баскетбол, яскраві емоції. І дуже-дуже сподівається заповнений зал спорткомплексу «Шинник» на те, що команда, перш за все, господарів, покаже сьогодні якісну гру і, власне кажучи, пройде до другого раунду. У другому раунді переможець нашої пари, переможець пари Дніпро Лавріо, потрапить на угорську Альбу. Угорську Альбу, і матч ці заплановано провести 3 і 10 жовтня. Тобто вже зовсім-зовсім скоро, якщо Дніпро сьогодні переможе, то вже на наступному тижні команда зіграє другий домашній матч у кваліфікації Єврокубку ФІБА. Але говорити про це ще трошечки зарано. Так, звісно, хотілося б продовження Єврокубкового сезону. І задача не є невиконима. І 9 очков різниці відігрується. І головне бажання. Главное настрой, отдача своих сил, да, больше, чем на 100%, и все должно получиться у наших ребят. Ну, взагалі-то, якщо там брати до уваги, так, якщо саму елементарну арифметику, то це три дальніх влучання, так? Три дальніх влучання, різниця відіграна, одне дальнє влучання ще при цьому із фолом, це N2, і ось вам уже 10 очок, які потрібно для того, щоб пройти далі. Ну, це так, якщо все... Фантазії, фантазії, будемо сподіватися, що так воно і буде. Я сподіваюся, хлопці також реалізують наші фантазії, не такі вже вони і фантастичні насправді. Тобто все готово. Все готово у нас для початку матчу. Дніпро грає звичною для себе п'ятіркою на старті цього сезону. Це Мішула, Закурдаєв, Ревзін, Тимофеєнко і Кушніров. Склад грецької команди – це 14-й номер Дімітрос Какламанкіс. Какламанакіс, вибачте, будь ласка, певні труднощі, мабуть, що буде перший час із грецькими прізвищами. Це добре сказати, Джамал Ніксон, 11-й номер, 20-й номер Дорон Лем, 15-й – це Васіліс, 15-й номер Васіліс Каралампопулос і 8-й – Мілан Мілошевич. Мілошевич, до речі, з Лембом стали головними діючими особами у складі Лавріо в першому матчі. І ось ми бачимо, що рахунок в нашому матчі відкрито. Джамал Ніксон реалізував двоочковий кридок, дальній двоочковий кридок, ще б на пів метра глибше поле, і це було б триочкове влучання, але поки що 2-0. Павло Ревзін у відповідь. І Павло Ревзін набирає перші очки Дніпра в сьогоднішньому матчі. 2-2. Павел Ревзін реалізував бросок зі своєї точки, і это хороший показатель. Будем надеяться, что этот бросок придаст уверенности команде Днепр в сегодняшних встречах. Павло дійсно майстер саме таких от кидків, вихід із-під заслону і ще щось таке. Зараз три від греків не влучають, і Тимофеєнко робить своє перше підбирання в сьогоднішньому матчі. Мішула, до речі, це головна дієва особа Дніпра на старті цього сезону. В Греції у кільце Лавріо Сашко відгрузив 23 очки. Поки що в нас Макс Закурдаєв, добрий в нього такий силовий, фізичний прохід получив. Вийшов, але без влучання. Дорон Лемб тим часом перші свої очки в матчі набирає. Обідний промах від Макса Закурдаєва. Вроді би все діло правильно, немножечко в концовці не хватило. Трошечки не доніс він м'яча до кільця, так? Да. Мішула з м'ячем. Продовжуючи тему Мішули, 23 очки в матчі з Лавріо, і ось близький був Сашко для того, щоб визначитися, але поки що визначається інший. Олександр, це Кушніров, додає м'яча до кошика після промаху Мішули.
вовремя пошел на добивание, и этот заряд энергии принес положительный результат в этой атаке. Лемб, довгий з м'ячем Лемб, Дорон Лемб, і ось такий ось навісна передача на 15-го номера великого грецької команди. І Васіліс Сараламопулос набирає свої очки. 4-6 плюс 2 для грецької команди, а за рахуванням першого матчу це плюс 11 для греків. Неточний бросок трьохочковий за Курдаєва. Тепер приходиться захищатися. Нельзя відпустити греків. І у нас фол. Фол Максу Закурдаєву. Залишився він із Мілошевичем. Це такий міс-матч, який виявився на користь боснійця. Перший фол у нашому матчі. Він на рахунку Макса. Але фол не пробивний. Це з боку для греків. З боку, за лицевою лінією буде вводити Ніксон м'яч в гру. Пас під кільце, і там Закурдаєв відзахищався, але хто? Ось багато, до речі, на цьому акцентував увагу Денис Журавльов. Після першого матчу греки забирають дуже багато таких от нічийних м'ячів. Так, от за такі м'ячі якраз, боротьба за такі м'ячі може стати определяючим фактором в цій грі. Такі м'ячі потрібно забирати, це дополнительні очки, дополнительні атаки. Це додаткові атаки для твоєї команди, і це відсутність атаки для команди суперника. Тобто це в будь-якому разі плюс, і Дніпру потрібно трошки більше концентрації при боротьбі саме за такі от м'ячі. Павло Ревзін на досвіді вибиває м'яча ззаду греків. Така форма греків по кольорах чимось схожа на форму Лейкерс. Тимофеєнко з розвороту з середньої дистанції 2 невлучно. Не можуть дніпряні реалізувати пару подряд атак своїх. І атаки не сказати, що вже такі погані, так? Вони виводять гравців на зручні для квитку позиції, але поки що. Да, от такі от броски чисті, свої, називаємо так, їх потрібно реалізовувати. Третій фол уже у Дніпра, і другий фол, до речі, у Ревзіна. До речі, Ревзіна, це такий неприємний дзвіночок для Дениса Журавльова. Один з ключових гравців його команди, вже не зігравши 4 хвилин у першій чверті, має два персональних зауваження. Ніксон з дальньої дистанції мимо, і середній відскок забирає Макс Закурдаєв. Кушніров один в один. Кушніров, дуже багато показів м'яча у нас. І рефері фіксує порушення правил. Не згодний, звичайно, що. Я думаю, якщо б рефері дав свисток на секунду раніше, вопросов би у греческої команди не було взагалі ніяких. Але дуже схоже було все-таки на фол, так, руки так не вертикально вгорі були у боснійця. І Кушніров на лінії для штрафних кидків. І перший промах для Дніпра з лінії сьогодні, він на рахунку Олександра Кушнірова. Слышим, да, як болельщики підтримують Дніпр. Так, зал сьогодні обіцяє бути просто фантастичним, звичайно, що. Лемб з м'ячем, Лемб під кільце. Да, і грає постійний пік-н-рол. Лемб проти Тимофеєнка, скидка на Мілошевича, Мілошевич далі, і все, і Павло Ревзін перехоплює цей м'яч, не був готовий. Дважди Павел Ревзін вже перехватив в цьому поєдинку м'яч. Так, два своїх фоли, можна сказати, він відіграв. Закурдаєв три, влучає Макс Закурдаєв, три очки. Перше трьохочкове попадання в цій грі, і воно на щиту Дніпря. Так, це може стати добрим знаком, хочеться у це вірити, звичайно. І перше влучання у Закурдаєва. Мішула поки що за 5 хвилин виконав лише один кидок, промазав Саша, ми пам'ятаємо, з-під кільця. У нас перша заміна в сьогоднішньому матчі, замість Кушнірова виходить Вадим Прокопенко. Вадим Прокопенко у нас.
Не обязательный фол от Александра Мишулы. Не было угрозы кольцу. И получает Александр второе персональное замечание, что тоже не есть хорошим сигналом. Так. Для Дніпрян, да. А я, до речі, помилився. Я, значит, на рахунок Павла Резіна в нього лише один персональний фол, то два – це в нього очок. Мілошевич добре прохід лицеву лінію, але домашнє кільце виплюнуло цей м'яч. Мішула з м'ячем, Мішула. Мішула не вирішив. Мішула кидати, скидка на Прокопенка. Прокопенка три очки не реалізував, не закинув. Вадим, тепер потрібно захищатися Дніпру. Лемб буде йти до кінця. Лемб знайшов контакт. Лемб два підбирання у нападі від Дорона Лемба. Дорон Лемб, це, до речі, мабуть, найвідоміше ім'я в складі Лавріо. У Дорона Лемба більше 100 матчів в НБА. Був вибраний колись цей гравець на драфті у другому раунді, всередині другого раунду. Надовго в НБА не затримався, але зараз запалює у складі Лавріо. Мілошевич, і так пірнув він під Тимофеєнка, і легкі два очка для Мілошевича. 8-8 у нас на табло. 4 хвилини зіграти ще команда в першому періоді. Мішула, його перший дальній кидок, і це одразу влучання. Одразу влучання від Мішули. Мы видим, да, что Днепр сейчас делает больше трехочковых бросков. Пока два из них реализовано только. Но надеемся, что процент попадания будет хороший. Сдаля. У Мишулы зазвичай выходит краще, ніж средней и ближней дистанции, тому он больше выполняет самых таких дальних китків. Лем против Прокопенко. Лем підвищує м'яча, не забиває. Там знову доводиться констатувати те, що Дніпро програє підбір. Підбирання під своїм щитом, так? Так. Закурдаєв! 3 від Макса Закурдаєва, це вже плюс 6 для Дніпра. Продовжуючи тему підбирань. Програє Дніпро підбирання під своїм щитом. Дуже багато дозволяють грецьким гравцям. Ось Дорон Лем. Дорон Лем, до речі, кілька разів поспіль бере на себе якусь ініціативу, і це нічим не закінчується. Прокопенко був сам, Вадим, але не кинув. Ревзін. І це знову три очки. Знову три очка. А в нас, до речі, на паркеті лежить Дором Лем. Тримається він за праве плече. Два очки. Таке впечатлення, що Дніпро поймав кураж. Три подряд трьохочкових попадання. Дором Лем дуже важко піднімається, дуже важко. Що за пошкодження? Так, тримається там десь 13, Андрій Кожем'якін. За праве плече Андрій Кожем'якін, до речі, з'явився у Дніпра, і Анатолій Шунгель. Тим часом і Дорон Лемб якось так хитає головою, схоже на те, що пошкодження доволі таке серйозне. Під третім номером у нас сьогодні вперше на майданчику з'являється Сілас Мельсен. Захисник, 1,93 м, 22 роки цьому хлопцю. В першому матчі Мельсен набраними очками не відзначився. Джамал Ніксон. Тим часом проти нього Андрій Кожем'якін. Андрій Кожем'якін – це один з новачків Дніпра. Кожем'якін у складі Запоріжжя провів кілька останніх сезонів. А в нас знову фол. Знову фол. Вадим Прокопенко. І це вже п'ятий командний фол для Дніпра. Так, і черпали ми вже ліміт своїх командних замечань в цьому періоді. Тепер ці братські пробиваються. Так, Василіс Чаралапопулос. Я колись вимовлю це прізвище, я вам обіцяю, це станеться навіть сьогодні, але поки що Василіс на лінії штрафних скидків. Зал всіми можливими способами намагається завадити греку виконувати штрафні. Але Василій складе 2 з 2. 16-10 у нас стає рахунок. За 2 хвилини до закінчення першої чверті. Шундель у першому матчі не показав свої найкращої гри. Аж 6
було втрат у Анатолія. І ось таких парочку від нього втрат було ще в першому матчі. Такі от не дуже акцентовані передачі. Легке перехоплення для Лавріо. Борються, борються в трьох там Мілошевича затисли але Мілошевич знаходить такий контакт, знаходить якусь там щілину, в яку він проліз і попав в тяжелу ситуацію, но тим не менше Мілошевич щастю вийшов з цієї ситуації. Не дотерпіли гравці Дніпра немножечко. Заработали фол. Чимось невдоволені греки. Що сталося? Суддя показує ще два броска. Ще два? А що, що було з першим? Що-то я не побачив. Ігрок змінюється. Один бросок. Я думаю... Замена б'ючого ігрока, да, Мілошевич садиться віддихати. На площадці номер 9 Іоаніс Козелоглу. Замість Мілошевича у нас з'являється Іоаніс Козелоглу. А також з'явився Олександр Сізов, до речі, на майданчику. Кушніров і у нас із стартової п'ятірки у Дніпра залишився лише один гравець на майданчику, це Олександр Кушніров. 16-11 у нас рахунок у матчі. Кушніров із м'ячем. Кушніров намагається продавити. Кушніров. Розвертається Олександр і падає все-таки м'яч. Кільце, так. І відзначаємо те, що один в один зараз Олександр виявився сильніше. Зараз дуже важливо захиститися дніпрянам. Остання минута четверті. Ніксон. Ні. І блокшот від Вадима Прокопенка, розганяє Шубель, швидкі вітри. Сізов, два очки від Олександра Сізова. І рахунок 20-11, 9 очок Дніпро вже відіграв. На жаль, для місцевих болівальників закінчиться лише перша чверть, але можливо зараз саме місцеві трибуни погонять Дніпро вперед. Ніксон і Аліюб. Із Козелоглу. Остання атака повинна залишитися у Дніпрян. 21 секунда. Я думаю, що до кінця Кожем'якін буде розігрувати цю комбінацію. Нема жодного сенсу залишати грекам якісь секунди на відповідь. 20-13 у нас рахунок. Шундель. 8 секунд. Тренер Кожем'якін кричить фаліть. Дає команду своїм ігрокам фаліть. У греків другий командний фол. Тактическая замена, я думаю, сейчас игрок, выходящий на замену, будет тоже стараться зафолить. Выпускает резервистов для того, чтобы они набрали фолы, потому что есть еще два командных фола у греков, а играть еще 5 секунд. Так, есть возможность у греков потушить это, сгасить этот атакувальный запал Дніпра зараз последние 5 секунд. Да, за счет тактики фола. Кушніров з м'ячем, і Кушніров втрачає м'яча, чи встигнуть. Так, атакує гравець грецької команди, це Михайло Лонціс, і не влучає. 20-13, з таким рахунком на закінчиться перша чверть. 20-13, перша четверті, Дніпро. Так, 20-13, 7 очей різниці. В принципі, я думаю, план Дениса Журавльова на сьогоднішню гру поки працює. Но останавливаться на достигнутом не стоит. И нужно развивать то преимущество, которое сейчас создали в первой четверти. Его нужно развивать и дальше. Пока игра получается у Дніпрян. Денис Журавлев задействует широкую ротацию. Игроки, все, кто выходил на поле, приносили какую-то пользу команде. Лише 5-17, до речі, у греків з гри. У першій чверті у Дніпра трошки краще. 8-14, до речі, 3-6 триочкових кидків.
Да, такой бы процент попадания трехочковых продержался бы всю игру, было бы вообще замечательно. Греки уже готовы продолжать игру, но мы видим, и игроки Днепра тоже уже на площадке. Больше шума, эти парни бьются за вас и за свой город. Поддержим Днепр! Первый спор не выиграли баскетболисты Днепра. Сейчас владение будет греческой команды. Так, греки распочнут у нас другу четверть. Состав у Днепра такой же, как заканчивал первую четверть. Журавлев продолжает доверять новичкам команды. Да, сейчас мы видим и Кушнирова, и Прокопенко, и Кожемяки на площадке. Так. Трое новичков зараз у складе Днепра на майданчику. И у нас все готово для того, чтобы игра пішла своїм рухом. Поновився наш матч. Лавріо із м'ячем. Ми бачимо, дуже грамотно займають греки позицію на усах. Посту, да, і остаються постійно проти маленьких наших ігроків, але поки не можуть використовувати своє преимущество. Дуже-дуже схожа тактика була у греків і в першому матчі. Вони шукали оці самі міс-матчі. Тим часом Кушніров, два очки, два показує арбітр, два там. Денис Журавльов показує Павлу Реджину, наскільки ж там заступив Кушнірові, там щось близько сантиметра чи двох. Так, греки шукають ці міс-матчі, греки намагається при пікінролах після змін Дніпра. О, в нас зовсім мимо від Мельсона, підбирання за Прокопенка. Да. Фол. Да, увидел наконец арбітр эти небольшие фолы от греков. Уже по совокупности назовем так. Такі маленькі баскетбольні хитрощі від Ніксона. Подвійна заміна зараз буде у Лавріо. Одіасе в нас з'явиться на майданчику. І Лунціс. І змінять вони Джамала Ніксона. Та Дім... так. Дімітрос Какоманакіс провів хороший отрізок. Да, он, я за ним наблюдав, дуже великий об'єм чорнової роботи виконав. Прокопенко тим часом за дуги не влучає. Так, у Прокопенка, до речі, є цей дальній кидок. Може він влучити. Вже падаючи, віддавав Мельсон цю передачу. Знову у нас міс-матч. І Одіасей з розвороту не влучає. Ай-яй-яй, опять проігруємо підбор. Захист від Дніпра. Я знаю, як не люблять глядачі, коли щось кажуть про арбітрів, кажуть, що ви таке кажете. Але в нас зараз фол Кушнірова і... Таке впечатлення, що арбітр просто спас. Цікавенький такий був фол. Забил первый мяч. Влучає Одіасе. Да, он так. С трудностями, но прошел кольцо. Бросок очень интересный. Цікавий парня, да. Десь від поясу він там розпочинає виносити цей м'яч. 3 секунди остається. Віддав передачу. Встигли за 8 секунд подолати. А тепер треба готувати атаку без. Шунділів. Отримання одразу атакував Толік, але не влучив. 22-15 тим часом. Мельсон. І в нас фол. Не дають арбітри сьогодні грати в контактний баскетбол. Перший фол це Шунділі, другий для Дніпра. Другий вже, 10 хвилинці. Мельсон. Атака з-за дуги греків не вдається, але там Одіасе своїми довгими руками. Ну от ми бачимо, три поспіль підбирання у нападі для греків.
Ну, про що можна говорити? Одіасе в оточенні двох гравців. Бере підбирання. А це час проігруємо в цьому аспекті. І за рахунок цього ми, ну, Дніпро фактично Шундель за дуги не влучає. Безрезультативний отрізок зі сторони Дніпра. Нужно защититься сейчас. Мы видим, готовит замену Денис Журавлев. Мельсон из средней дистанции через руку Шунделя влучает. И у нас тайм-аут. Первый тайм-аут в сегодняшнем матче. И он от Дениса Журавлева. И мы видим, что разница в счете потихоньку тает. 22-19. Три очки. Так, сделали греки рывок. 6-0. Невеликий, але враховуючи рахунок первого матча, это довольно таки багато. На площадке сейчас появится Станислав Тимофеенко. И он должен усилить борьбу на кольце, на своем и на чужом. Потому что мы сейчас в этом аспекте проигрываем грекам. Боротьба. Так, саме на цьому, да? Тому, що не можна програвати фізичну боротьбу. Дуже багато акцентував увагу Денис Журавльов. Я думаю, що щось подібне він зараз каже своїм хлопцям у тайм-ауті. Да, греки зараз хазяйничають в нашій трьохсекундній зоні. Це потрібно прекращати. Команди виходять на ігрову площадку. Да, у Дніпра одна замена, греки. Тимофеенко з'явився на паркеті. В тому ж составі продовжують гру. Ні, тим же составом. Так, вийшов Станіслав, але повернувся. Тимофеенко. Щойно під час тайм-ауту тут коло нас із Станіславом стояв Дорон Лемп. І Дорон Лемп все ще тримається за своє праве плече. Не схоже, що він готовий зараз повернутися в гру, можливо, трошки пізніше. Мельсон три очки вилучає, і в нас 22-22 на табло. Продовжується рибок від греків. 9-0 вже, так? Так. Да. Нужно забити гол, нужно обязательно сейчас забити гол, тому що... Шундельс під заслону не влучає. Маже. Але Одіасе дарує м'яча Дніпру. Со второго раза дают скок арбитры. И у нас фол від Мельсона на Кожем'якіна. И тут же меняє Андрія Денис Журавльов, повертаючи до гри Олександра Мішулу. На площадке номер 31 Олександр Мішула. Шундель завантажує м'яч під кільце на Мішулу, там Мішула вискочивши за спини Козиловлу, два очки з-під кошика набирає. Дніпро знову попереду, але потрібно ще відзахищатися. Потрібно Козиловлу знову зовсім один. На падіння. На дузі, так, але порушив правила тай Одіасе, це фол в нападі. Так, те, що ми говорили, Тимофеенко грамотну позицію зайняв своєю трьохсекундній зоні і прийшов, винудив зафаліть Тая Діасе. Павло Редзін знову у грі для Дніпра. І стартової п'ятірки Дніпра поки що лише Макс Закурдаєв залишається на лавці. Мішула і там від... І арбітри показують, що м'яч пішов від когось із гравців грецької команди. Але зараз нарада в арбітрів і змінює своє рішення арбітр. Один із арбітрів просить тренера менее але це активно вести свою гру, реагують на кожен свисток буквально. Греки, південна кров. Одіасе, але там ззаду вибиває в нього м'яч Станіслав Тимофеєнко. Відповідь Дніпра.
Кушніров вже не наважується на дальній кидок. Тимофеєнко, Мішула, Мішула проти Козеловлу. Мішула три через руку. І очень тяжелий бросок. Забиває сопротивлением, тяжелейший бросок. Такі потрібні зараз броски Дніпру, це дуже заряджає емоційно. Потрібен ще захист, захист, захист і підбирання. Кушніров молодець. Тренер Греков просить тайм-аут. І втрата. Втрата від Дніпра. Я думаю, що зараз поспішили трошки гравці нашої команди. Отказався. Отказався тренера тайм-аута. Розчарований. А в нас, до речі, Микола Вільховецький. Микола Вільховецький з'являється в грі. Це перша його поява в офіційному матчі у цьому сезоні. І у Греков на площадці Милошевич. І Василіс Каравампопулос. Пресинг от Дніпрян. О, Мельсон, да, Мельсон, да, просить, да, тайм-аут. Да. Мельсон, хлопче, ти не в НБА, хлопче, ти не в НБА. Да, немного правил он перепутал. Європейські правила відрізняються. Дивлячись на це, десь там в околицях Сакраменщини трошечки плаче Крис Веб. Атака від Дніпра не точно, м'яч у Станіслава Тимофеєнка. Тимофеєнка з-за дуги не влучає. Не влучає Тимофеєнка. Така хвиля розчарування прокотилася по трибунах Шиннику. Позиційне нападіння від Греков. Так, з Локтем активно пішов. І в нас Василіс Каравампопулос. І в нас знову чомусь. А, щось... Арбітер остановив гру. 24 секундник не працює. Так, щось із секундником на тому кільці, куди атакує Дніпро. Зараз нарада з комісаром. Секундна пауза. Здається, навіть, що це пауза десь на користь грецької команди, так, трошечки втратили темп гри греки. Да. А Дніпро навпроти піймав свою хвилю. Небольшая пауза у нас в грі. Болельщики підтримують свою команду. Денис Журавлев во время этой паузы дает какие-то указания Александру Мишуле. Николай Вельховецкий использует эту паузу для того, чтобы потянуться. В принципе, команды настроены продолжать игру. Я так понимаю, что матч не відновиться до того, как не буде запущено таймер 24 секунд. Комісар з старшим арбітром матча. Це техніка, на жаль, іноді вона підводить. І, на жаль, от найцікавіший момент саме тоді, коли ти найменше цього очікуєш і найбільше потребуєш того, щоб вона працювала без збоїв. Арбітр показує командам, що вони мають повернутися до своїх скамійок запасних. Да, пауза у нас затягується. Витягується у нас пауза, і цю паузу ми можемо, до речі, трошечки поговорити про статистику. Дніпра наразі найрезультативнішим гравцем є Олександр Мішула, у якого на рахунку 8 очок, 3 з 4 гри. До речі, перший свій кидок Мішула не влучив. У доволі такі прості ситуації, але після цього 3 з 3 у Саші і, що важливо, 2 з 2 із дальньої дистанції для Мішули. Другим по результативності це Олександр Кушніров. У нього 7 балів наразі. Станіслав Тимофеєнко, до речі, 0-4 з гри, жодного набраного очка, але вже 5 підбирань у Стаса. У Дніпра непогані, скажімо так, непогані цифри у
хитках із гри. Це 11 з 24 і 40%, до речі, із дальньої дистанції. 4 з 10. 14 підбирань у Дніпра, аж 20 у греків. І серед цих 20 цілих 9, 9 підбирань. Тільки вдумайтесь в цю цифру, було зроблено у нападі грецькою командою. 8 з 30 у греків лише з гри, але за рахунок от саме оцих очок другого шансу греки, скажімо так, тримаються в нас ще в грі. У Дніпра 45,8 з гри. Греки зробили на 6 атак більше, да? За счет своїх подборов, постоянных нападений. Это тот элемент, в котором сейчас мы уступаем грекам. Ни в желании, в борьбе нет такого, какой-то разницы. Вот в этом моменте то, что мы проигрываем борьбу на своем, на чужом кольце, на своем, вот что самое, ну, обидное, и то, что дает возможность грекам сейчас держать пока комфортную для них дистанцию. У Лавріо найрезультативніший – це третій номер Сілас Мельсон. На рахунку Сіласа 5 очок поки що. І по 4 набрали Васіліс Чаралампополос і Іоаніс Козелоглу. В інших гравців грецької команди цифри більш скромні. У нас трошечки затягується ця пауза. Да, ждем. Пока. Зіграно в нашому матчі 16 хвилин. Да, стало 4:13 для кінця второї четверті. І арбітри приймають рішення продовжити матч. Продовжити, так? Після наради арбітрів з комісаром і з організаторами було вирішено гру продовжити. Посмотримо, як ця пауза скажеться на діях ігроків обох команд. Ну, поки що ми кажемо, що це, мабуть, мінус для гравців Дніпра. Так само вони не будуть бачити, скільки часу їм залишилося на атаку. І сподіваємося, що у великій перерві цю технічну помилку буде виправлено. Микола Вільховецький з м'ячем тим часом. Свой бросок Павло Резін, к сожалению, не забиває. Павло Резін не влучає. Атака від Лавріо. Мельсон із м'ячем. Мельсон, 3 очки. Мельсон, і схоже, що Мішула був не готовий до цього. Стояв Саша. Продовжує свої очки набирати Мельсон. Так, Мельсона вже 8. 27-25, плюс 2 для Дніпра. Мішула завантажує м'яча на Тимофенка. Тимофенка все-таки вигризає цього м'яча, але після свого ж промаху не бере підбирання у нападі. Мілошевич. Проковерів Зіна. І помиляється Мілошевич. Прочитав цю ситуацію Микола Вільховецький. Ревзін сам під 45. 3. Не влучає Павло Ревзін. Очень важливий був бросок для Дніпра. І ендван від четвертого номера Михаїла Лонціса. Станіслав Тимофенко порушує правила. Равний счет у нас на табло 27-27. І зараз Михаїл може вивести свою команду вперед. На площадці номер 33 Максим Закурдаєв. Закурдаєв тим часом змінює Ревзіна. Не надто вдалий був у Павла відтинок. Він не забив свої доволі вільні кидки. Легкі кидки. А Лонціс влучає з лінії штрафного. І 27-28, вже плюс один для греків.
Тимофеєнко. Тимофеєнко, 3 очки від Станіслава Тимофеєнка. Атака від греків. Одіасе під кільцем. Одіасе. І відзначаємо захист Кушнірова. Даблтім від Дніпра, але розбили цю двічку. Гості вивели Тони Васіліса. Опять ми проігруємо. І в нас в полунападі. В полунападі. Микола Вільховецький. Микола Вільховецький – це майстер так от підставлятися під фоли у нападі. Грамотно зіграв зараз Ніколай. Нічого не боїться Вільховецький, не жалкує він своє тіло і підставляється під удари гравців будь-яких габаритів. А в нас тим часом тайм-аут від Лавріо, бере його Христо Сиреліс і, звичайно, що не все може подобатися грецькому наставнику у грі його команди. І є про що поговорити йому зараз із своїми підопічними. Хотів гаразд раніше використовувати тайм-аут, але пауза, яка образувалась в нашій грі, буває использована тренером вместо тайм-аута. Да? І ми побачили, що ця пауза пішла на пользу грекам. І в мінус українським баскетболістам. Ну, я думаю, що і Денис Журавльов зараз теж внесе якісь корективи в свою гру, своєї команди. І залишається время, которое остается в этой четверти, до конца этой четверти, наші баскетболісти проведуть на хорошому рівні. 100%, 100%. Поход, треба виходити на велику перерву хоч із якимось плюсом у рахунку, тому що роботи ще дуже багато. Насправді, дві останні хвилини в першій половині матчу, 2 хвилини 7 секунд, 30-28 на користь Дніпра. Але всі ми тримаємо в голові мінус 9 після першого матчу. Тобто зараз Дніпро за сумою двох поєдинків програє 7 очок. Продовжує триматися за плече Дорон Лемб. Гримаса болю зараз на його обличчі. Кирило Натяжко, до речі, з'являється у Дніпра. І дуже тепло вітають Кирила місцеві вболівальники. Заходив Кирило в Греції. Забив 2 очка. Так, там був зовсім відкритий кидок. Ніхто не повірив те, що Натяжко може кидати. Натяжка з м'ячем, піднімає в повітря Одіасе, але не влучає Кирило. Але добре все зробив, окрім влучання. Звичайно, що Натяжка ще дуже далекий від своїх оптимальних кондицій. Але всі ми пам'ятаємо того Натяжка, який за збірну України у 13-14 роках грав. І якщо він вийде хоча б на 80% того рівня, то це буде дуже... дуже вагоме підсилення для передньої лінії Дніпра. Желання в глазах Кирила Натяжка читається. І фол. Фол зараз виписується, якщо я не помиляюся, Васілісу Караламопулосу. І це, до речі, п'яте командне зауваження для греків. І хто буде пробивати штрафні? Штрафні кітки буде пробивати Микола Вільховецький. Влучає. Два з двох від Вільховецького, 32-28, і тут же змінює Денис Журавльов. Хороший отрезок провел Николай и отработал в защите, заработал фол в нападении. Два из двух реализовал. На жаль, для вболівальників Дніпра поки що зовсім короткі ці відтинки для Миколи. Так не може він проводити більше часу на майданчику. І в нас... перехват от тренера греков. Так, пас йшов на коментаторів, ми це чудово розуміємо, але нас випередив Христос Сиреліс і перехватив цього м'яча. Ми це запам'ятаємо. Заводиться зал, відчувають болівальники, що саме зараз, той момент, коли потрібно максимально підтримувати свою команду, Мішула не пройшов. Мішула і такою ж... Натяжка
возвращает точно такую же потерю от Кирилла Натяжки, как и у греков была. И у нас почти второй поспіль тайм-аут от Христоса Сиреліса. 32-28. И трохи меньше хвилини потрібно зіграти командам ще у першій половині матчу. Обидная потеря. Обидная, да. Хотелось сейчас эту атаку реализовать, было бы тогда немножко полегче. Теперь нужно отработать в защите. Ну, кожна реализована атака – це завжди полегше трошечки для команди. Так, звичайно, але потрібно в будь-якому разі відпрацьовувати в захисті. І зараз у Дніпра після тайм-ауту буде така чудова можливість показати, на що команда здатна на своєму половині майданчика. Журавльова ще є один тайм-аут, правильно? Так, ще один тайм-аут. До речі, є один із Журавльова. Громче, 44 секунди до кінця. 44 секунди остається до кінця второї четверті. Як ми сказали, ще тайм-аут у Журавльова остається. Посмотрим, буде у нього використовувати чи ні. Пока. Ну, можливо, сейчас... навіть після цього володіння греки він візьме тайм-аут на атаку своєї команди, так? Да, поки зараз м'яч у греків, і вони розпоряджаються м'ячом. Лонці з м'ячем. Мілошевич. І неточно дальний кидок від Михайла Пиракіса. Да, випустили його під бросок. Він не реалізував цей бросок, свій шанс не використовував. Атака Дніпра. Натяжко. Мішула, 9 секунд на атаку. Мішула і гол. Піймав Мішула фол від Михайла Пиракіса. Звичайно, що Мішула той гравець, який вміє отак от розхитувати великих, вміє шукати контакт. І зараз він... Неспортивний фол. Це ще й неспортивний, ну, мабуть, що... Да, так, дійсно, не спортивний, ще в Дніпра навіть залишиться 8 секунд. Ну, відверто там. Да, не було попытки зіграти м'яч, просто остановив м'ячу тіло. Ніксон тим часом з'являється у нас на паркеті на ці останні 8 секунд, я так розумію. Мне кажется, тренер Ніксона випускав под атаку, не увидел, что не спортивный фол дают. Судьи. А сейчас придется Никсону защищаться. И Одесса планируется выйти на площадку. Мишула 2-2, 10 очков у него уже. И 8. На площадке тайм-аут. Такий бере Денис Журавльов. Це тайм-аут. Це логічно, тому що 8 секунд – це дуже багато часу, так, для того, щоб організувати якийсь осмислений напад, так? Да, и вроде бы уже было, греки сократили разницу, да, даже равный счет был, они вышли на очко вперед, но за счет того, что перебор фолов, Днепр потихонечку реализовал свои возможности, забил все штрафные броски, и этот неспортивный фол дает сейчас шанс уйти с комфортным преимуществом на большой перерыв. Как в футболе говорят, если сейчас забьем гол, Гол в роздягальню, так, зараз буде від Дніпра. Сподіваємося, що це буде. 8 секунд, це дуже багато часу для того, щоб отримати м'яча, подивитися, куди кидати. Навіть може один-два рази стукнути йому підлогу і атакувати. Так, зараз головне, щоб не було такої атаки, як це в першій четверті. Греки на площадке. Денис Журавлев дает последнее указание своей команде, но выходят ребята. Шундель, Мишула, Тимофеенко, Натяжка, Закурдаев на площадке у Дніпра. 8 секунд до конца четверти. В цьому складі, у цій п'ятірці Дніпра, до речі, кожен може забити
Дальній бросок, так? Здаля, так. Перш за все, мабуть, що Мішула, звичайно, що він буде це робити. Мішула отримує заслон від натяжка. Мішула через довжелезні руки Одіасе. І м'яч заледве долітає до передньої дужки. Отже, 34-28. Велика перерва. Зустрінемося за 15 хвилин.
І ми знову в палаці спорту «Шинник», де розпочинається друга половина матчу першого кваліфікаційного раунду Кубку Європи ФІБА між Дніпром та Лавріо. 34-28 після першої половини матчу. Станіслав, будь ласка, кілька слів про ваші враження стосовно першої половини. Я скажу, що перша половина пройшла доволі таки в рівній боротьбі. Уступили грекам тільки в боротьбі на своєму чужому кольце. Якщо б не ці моменти, не... то, я думаю, разница могла бы быть чуть-чуть больше. Эта пауза, которая у нас образовалась, тоже немножко негативно сказалась на действиях игроков Днепра. Кушниров, Кушниров! Потребно забывать! Да, обидный бросок мажет Кушниров. Хотел красивый мяч забить. Але відзначаємо, відзначаємо правильно зайняту позицию, відзначаємо гарний розворіт. Да, и своевременная передача, это тоже немаловажно. Так. Теперь нужно отработать в защите. Дорон Лемп, до речі, в нас так і не з'являється на майданчику. І... Фол Кушніров зарабатує. А у нас фол. Олександр Кушніров порушує правила. Олександр Кушніров, номер 5, второй фол. Кушніров, Кушніров. Три легіонера у греков на ігровій площадці зараз. Опять борьба високих игроков. Милошевич. Милошевич реалізує свій бросок. Милошевич в першому матчі був один з найкращих гравців Лавріо. Закурдаєв 10 секунд на атаку. Тимофеєнко 3 під 45. Не влучає Стас, але м'яч залишається у Дніпра. Так, Павло Резін змахував там десь. Меж залишається у греків. У греків. Так, Лавріо. Десь змахував там м'яча Павло Ревзін. Ніксон. Ніксон. І скільки кут. Підбора Тимофеєнко. Це вже восьме підбирання для Станіслава Тимофеєнка. Ревзін, Ревзін, Тимофеєнко з м'ячем. 10 секунд на атаку, Олександр Мішо, проход, отлічний. І два очки від Олександра Мішо. Отлічний, да, піджальний проход. Мішо! Уверенно забив ці два очка Олександр Мішо. 36-30, 12 очок вже вмішули, третина усіх очок команди. Мілошевич, Мілошевича потрібно зупиняти. Зупиняти потрібно Мілошевича. Зупинили, до речі, Мілошевича. Мельсон, Мельсон. Кілька кросоверів. Мельсон підвішує такий флотер в бік кільця Дніпра. Да, Мельсон самий результативний у греков після першої половини. Зараз він набирає 10-те очко. Перший гравець Лавріо із двозначною кількістю набраних пунктів. Мішула, 10 секунд на атаку. Кушніров просить м'яч. Проти Нельсона, зараз опять розв'язку. 5 секунд. Мішула, Мішула. Метрів з 9,5, мабуть, Мішула і не влучає. А там вже греки за своєю доброю традицією. Мельсон далі забирають бросок. Підбирання. Мельсон. Майстре нападіння. Мельсон 3. Транзішн такий від. Що то потрібно з цим парнем робити? Від Лавріо. Так, і сьогодні у нас Мельсон запалює. Мельсон – головна дієва особа в складі Лавріо в нападі. Тимофеєнко. Ревзін, Ревзін кидає 5 секунд на атаку. Ревзін 3. Забиває. Дуже-дуже нужно бросок для Дніпра. 39-35. 3 хвилини зіграно в третій чверті. І в нас фол. Фол Максу Закурдаєву, здається. Так, Закурдаєво – це друге командне зауваження для Дніпра у третій чверті. І второй фол у Максима. Йому зараз, мабуть, тяжеліє всіх, захищається він проти Мельсона. Ох,
перфектний підбор від Олександра Мішули. Нікса не влучив. Так, Мішула. Сам піде Мішула і втратив м'яча Мішула. Максимально жорсткий там був контакт під кільцем. І швидка відповідь від греків. Два легкі очки від Мілошевича і тайм-аут бере Денис Журавльов. 39-37. Пытался сейчас заработать на себе фол Александр Мишула, но свисток арбитра промолчал. И быстрое нападение реализовал быстрый отрыв команда Лаврия. 39-37, 2 очка преимущества Днепра. Але замало, звичайно, що цього для Дніпра. Треба трошечки більше різниця. Не справляємося ми з Мельсоном поки. Львину долю очков приносить своїй команді. Вже 13. І потрібно повнімательніше бути проти цього парня. Арбітр просить не спішити виходити на площадку. Тайм-аут ще не закінчився. Пятерка Днепра без замен. И точно так же греки не проводят замены в своем составе. Те же самые команды продолжают поединок. Мишула. 10 секунд на атаку. Максимально жорстко зараз намагаються захищатися греки. І м'яч все-таки дійшов. Не без долі везіння, звичайно. М'яч... Комбінація. Опинився так. Получилось у Дніпрян. Головне, що результативне. Як від стіночки він скочив м'яч від Кушнірова прямо до рук Тимофеєнка. Але це нікому не цікаво. Цікавіше те, що плюс 2 очки у Дніпра. 41-37 на дальній кидок від Мельсона. Мельсона, да, проти Кушнірова. За счет скорості хотів обіграти Мельсон Олександра, но дальній бросок вийшов не точно. Ох, як би зараз було доречним, так? Це влучання від Тимофеєнка. Так, да, воно було дуже-дуже необхідно. Ніяк не можемо перейти цей бар'єр, подобратися до 9 очкам. Ну, задовгий, здається, Тимофеєнко сьогодні ще не влучав. Опять Милошевич против Тимофеенко. Как же так? Павел Ревзин оказался за спиной у греческого баскетболиста. И легкие 2 очка набирает греческая команда. Мишула 3. Влучає Мишула. Зрячая передача от Тимофеенко. Александр Мишула находился абсолютно один за дугой. И без сопротивления приносит Днепру 3 балла. 44-39. 4,5 хвилини до завершення третьої чверті. Милошевич через руку. Ай-яй-яй. Борьба, посмотрите, какая на нашем щите. Мишула розганяється, Мишула вхід на Закурдаєва, Закурдаєв на Ревзін, І це... Ні, це... М'яч Дніпряна стається. Атака продовжується, 17 секунд залишилось на володінні. Громче, мені потрібна підтримка, громче! 44-39, заміна у Дніпра, місце Павла Ревзіна виходить Анатолій Шунгі. Шунгін, до речі, ще без набраних очок і... Дуже, думаю, сподівається Денис Журавльов. Да, вони зараз необхідні для Дніпра. Арбітр побачив у Станіслава Тимофеєнка кров на руці і попросив зробити заміну. Кого Денис Журавльов вистоїть на площадку? Вадим Прокопенко, да? Заміна Дніпра. На площадці номер 22 Вадим Прокопенко. Мабуть, один з самих епічних моментів минулого сезону чемпіонату Суперліги був, так?
мабуть, що всі глядачі у Шитнику це пам'ятають, коли Тимофеєнко із перебинтованою головою грав весь у крові проти Южинського хіміка в півфіналі. І у нас фол, у нас фол. Фол, і Мішула буде пробивати штрафні кітки. П'ятнадцять очок у Мішули вже є. Один з боку віддають арбітру для Дніпра. Показують, що це не броскове движення було. Греки просять заміну. На початку. Михаил Лонцис зараз у нас буде на майданчику і замінив він Джамала Ніксона. Знову Мішула, Закурдаєв. 5 секунд, 6. Ой-ой-ой, такий тяжелейший бросок. Максим забиває. Макс, Закурдаєв. Важний бросок. Бросок, который может добавить энергию. Вісім очок, до речі, Закурдаєва. Розраховує на цього гравця в цьому сезоні Денис Журавльов. Гра один в один. Ох, як класно зараз розірвав дистанцію, так? Василий Чараламопулос і... По нападаючій команді. Спину толкнув Вадима Прокопенко, да, Дмитрий Скакламанакис. По командным фолам 2-2 пока в этой четверти. Этот момент может быть одним из решающих факторов в сегодняшней игре. Закурдаєв отримує за стрим від Прокопенка. Мішула. Мішула. Далі бросок от Мішула. Три очки Олександр Мішула. Тайм-аут. Тайм-аут бере Христос Срелис. 49-49. Днепр перейшов в нужную черту. В разнице очков. И сейчас греки попытаются сбить кураж Днепрян. Нападение и в защите. Дивимося, як Дніпро здобував свої очки, як команда захищалася. Ну і звичайно бачимо, як тут бувають моменти, коли дуже просто розбивають греки захист Дніпра. Особливо це стосується моментів під кошиком. Ну і звичайно Мішула. Мішула зараз не жаліє жодного з суперників Дніпра. І це, звичайно, такий цирковий кидок від Закурдаєва. Дуже важливо зараз не дати грекам сократити розстояння в счеті. Дніпро продовжує дуже багато програвати підбирань під своїм кошиком. 12-12. Підбирань у нападі вже для греків. Болельщики поддерживают Днепрян. Почувствовали вкус крови. Продолжается наша игра. 3 минуты до конца третьей четверти. Короче, Дорон Лемб зараз готується вийти на заміну. Дорон Лемб, який пропустив майже весь матч. Ще на початку першої чверті він отримав травму плеча, але зараз бачить тренер грецької команди, що на волосині його команда. І Дорон Лемб, я думаю, буде грати через травму. Ай-яй-яй-яй! Рахувати? Ні. Арбітри показують, що не рахувати. І 2 очки у відповідь від Василіса Чараламопулоса. Такий неоднозначний момент. Мішула буде йти до кінця. Так, до кінця. Мішула, і це два з половиною від Олександра Мішула. Дождались ми цього свистка від арбітра. Олександр Мішула сьогодні на грані. Зараз потрібний момент. Забив Сіва Еква. Подустав Сіва Смельсон. І Дорон Лемб подменил его, дал возможность немного передохнуть. Реализовывая Мишула еще и бонусный штрафный кидок. 52-41.
Лемп із м'ячем. Лемп таки з'явився у нас на майданчику. І в нас фол. Опять борьба за позицію. Заміна у греку. Александр Кушніров, номер 5, третій фол. Козилоглу в нас з'являється замість Мілошевича. А доска було видно вже пару атак, що Мілошевич з трудом возвращався в защиту. Діяв тяжелі броски в нападінні. До речі, у Мілошевича сьогодні день народження. Цьому хлопцю виповнилося саме сьогодні 33 роки. Будемо сподіватися, що Дніпро зробить йому подарок в кавичках. Його... Так, Дніпро просто може зробити вихідні дні, так? Для Мілошевича 3 і 10 жовтня. А чому б і ні? Дві хвилини, 8 секунд. Зіграти командам ще в третій чверті. Мішула там коником скаче біля бокової лінії. І в нас фол у нападі. Фол у нападі. Фол в нападенні получає Дмитро Скотов-Монахів. І це четвертий командний фол у греков. Це непробивний. І третій фол. Как Ломонагис. Меняет его сразу тренер греков. Тайо Диосем. Да, выходит Тайо Диосем. И у нас фол. И пробивной фол. Дорон Лем. Дорон Лем порушує правила. Не розуміє Дорон, за що йому дається попередження. Анатолій Шумель буде пробивати в нас. Це те, що ми говорили, фактор командних фолів може зіграти свою роль в сьогоднішній матчі. Заміну Дніпра Микола Вільховецький міняє Макса Закурдаєва. Анатолій Шундель, до речі, може набрати зараз свої перші бали в сьогоднішньому матчі. І він це робить. На скамейці греков. Наблюдається спокійно, не так ярко. Два звуки до Анатолія Шумеля. Трошечки притих, так? Притих трошечки Христос Сиреліс. Бачить, що гра складується не за його сценарієм. Звичайно, що 54-41. Плюс 13 для Дніпра. Лемп із середньої, Лемп знаходить, і знову здається, знову здається його плече. Саме правим плечем він там вперся в Олександра Мішулу. І... Третій фол для Мішули. Тимофеєнко з'являється у нас на паркеті, Кожем'якін також. Тримається Лем за своє плече, готується виконати два штрафних китки. У Дніпра, до речі, 4 командних фоли вже в третій 10 хвилинці. І бачимо ми, що дається, мабуть таки, що травма в знаки, праве плече, правий... Киткової руки. У Лемба, до речі, сьогодні лише 2 очки. Один з двох для Дорона. 54-42. Півтори хвилини до завершення третьої чверті. 21 очко, до речі, у Мішули. Він майже повторив свій здобуток грецького матчу. Тоді, нагадаю, в Саші було 23. Атака від Прокопенка. І такий, здається, що досить таки не підготовлений був фідок. І в нас Микола Вільховецький за версією арбітрів. Два броска було пробивати. Підштовхнув трошечки у спину гравця грецької команди в боротьбі за підбирання. І в нас Лонсис буде пробивати два штрафних китки. На перший. Помогите, помогите, помогите! Готовиться до второму броску. Михайло Лондис довго настраивается.
Два з двох. Досить впевнено. 54-44. І десь в ноги зараз віддавав Прокопенко цю передачу на Кожем'якіна. Потрібно трішки уважніше. А зараз ніхто не підказав Андрієві про те, що ззаду до нього підкрався Михайло Онцис. І ледь не втрата не сталася у Дніпра. Встиг таки Кожем'якін вести м'яча в гру. Шунділь завантажує м'яча на Тимофеєнка. Тимофеєнка повертає на Шунділя. Кожем'якін, і це втрата. Втрата. Погана передача від Анатолія Шунділя. Відзначаємо це. Присів на скамейку запасних Олександр Мишула, і команді в нападенні стало потяжеліше грати. Журавльов хоче зберегти на концовку, на останню чергу. Лем. Лем, проти нього Шундель, Лонцис, Вільковецький, 10 секунд. Лонцис проти Тимофеєнка, Лонцис під кільце, тяжкий прохід, але відзначаємо роботу ніг від Станислава Тимофеєнка. Чисто, чисто відзахищається Тимофеєнка. Розчарований Лонцис розуміє він, що тут його переграли. Чисто переграли. Максимально зібрано, потрібно Дніпро зараз провести ці останні 25 секунд. Набрати очки було б в ідеалі. Відзахищатися? Ні, це не фол, це пробіжка, звичайно. Така пробіжка у стилі Джеймса Хардена, тільки йому таке не свистять, звичайно, що в НБА. А Андрію Кожем'якіну свиснули. Кожем'якіна просто ще не така борода, мабуть, більша. Так, так, потрібно це підказати, я думаю, Андрієві. Хай, може, якимись там маслами трошечки її помаже, щоб вона трошечки в нього ще підросла, і, можливо, такі пробіжки йому свистіти не буде. 12 секунд до завершення, Лемпі з м'ячем. Буде, мабуть, форсувати події, буде йти на середній кидок. Ні, передача, Кожем'якін, 3, 2, 1, Кожем'якін, викидує м'яча. І блокшот. І за рахунку 54-44 команди входять на... Чим-то недоволен зараз Лем. На повищених тонах показують арбітру, що вони пропустили фол. Нужно разница заканчивается, это четверть. И последняя решающая, четвертая четверть у нас предстоит. Сейчас парни операторы будут выцеливать вас, смотрите на экранах. Денис Лавин! Ну давай, ну хотя бы тренеры максимально попытаются использовать перерыв между четвертями, дать своим командам нужное указание. Никто не видел, никто не видел. Еще раз, нам помешало. Важно, важно. Отлично. Четверть для Днепрян. Серьезный мужчина с бородой. Так, все правильно. Помочь и страсти хочется. О, есть. Ну так и намного лучше. Неплохие шансы выйти в следующий круг соревнований. Не смотрим в телефон, не смотрим в телефон. Смотрим, ну, греки тоже не хотят отдавать. Девушка, подскажите своего молодого человека. Нет, не своего места в следующем круге. Целуемся. Очень интригующая последняя четвертая четверть у нас предстоит. Вот. Смотрим, в каких составах появляются еще команды. Вот, Непряне уже ребята, продолжит да, игру. Так, Шундель, так, Верховецкий, Тимофеенко, Ревзин и Прокопенко. Греков на площадке Карован Популос, Лэм, Лунзис, Одиасе и Козелов. 10 минут максимальной поддержки. Я думаю, не надо вам. Мяч будут ходить с середины площадки греческие баскетболисты. 54-44. Очень плотно защищается Николай Верховецкий против Михаила Лонзиса. Неравноценный размен. Лэм пытается подловить Тимофеенко точно так же, как он это сделал против Мишулы. Дальний бросок от Лонзиса не точен. Павел Ревзин на месте. Кожна атака Дніпра має бути. Посмотрите, как Николай
Верховецкий. Ай-яй-яй, медленно он все сделал. Ворвался очень хорошо. Лэмп. Шумдель остается против Одессы. І м'яч там, ну це навіть втратою не називеш, так? Це не втрата. 3 секунди. Але лише 3 секунди. Грі, залишається, так, володіння Дніпру не дали. Тобто це 3 секунди. Ця скамейка грецьких тренерів. Тут 4 чи 5 чоловік знаходяться на ногах. Подсказують своїм ігрокам. Дальній кидок від Василіса Шараванпополоса і... Да, импульсивные греки. Микола Вельховецкий с мячем. Обыгрывает он. И фол, фол, и це. Арбитр показывает, что не рахувати. Фол был раніше. Мы бачимо, мабуть, что так, да? Приятно, да, что Вельховецкий момент отыграл до конца, даже при всем том, что раньше на нем свалили. Никсон. Стремление забить было. Никсон замес Лонгсиса появляется у нас. Ревзин. Ревзин из середней, 2 очки. После столкновения 56-44, перші набрані очки на дві команди у четвертій 10 хвилинці. Ніксон проти нього добре на гаж стоїть Анатолій Шундель і 3 облизав м'яч кільце нічийним м'ячим, які потрібно брати, і фол обоюдний Одіаса Тимофеєв. Но м'яч залишився у Дніпрян. Поэтому... Тимофеєнка. Это второй фул. Замена. Одіаса тоже второй фул. Мельсон з'являється у нас на майданчику в складі Лавріо. 3 американця маленьких на площадку. І Одіаса теж високий. І Мішула у Дніпра. У Мішула у Дніпра найяскравіший гравець сьогоднішнього матчу. Прокопенко завантажує Тимофенко. Тимофенко і... Є, провалює то кольцо. 2 очки від Станіслава Тимофенка. Христо Сирєліс просить пробіжку арбітрів. Ну там щось таке, на тонюсінько було, якщо чесно. Так, ми вболіваємо за Дніпро, але потрібно сказати, що щось таке там, мабуть, що було. Шундель! Таймаут від Греха. І 58-44. Таймаут від Греха. Ніксон недоволен, поки дійшов. У Шунделя була гра ногою. В этой ситуации, я думаю, он должен еще благодарить арбитров, что они ему не дали административный фол. Плюс 16 у Днепра, 60-44. У греков второй использованный тайм-аут во второй половине. Остается всего лишь один. А грати еще, до речи, больше 8 хвилин, это может стать проблемой, так, для головного тренера Лавріо. Але якщо зараз не взяти тайм-аут, його команда може остаточно відпустити Дніпро і тоді вже їхати у Грецію у якості, власне кажучи, не учасника, так, не учасника другого раунду, так, і на день народження Мілошевича. Thank you.
за лицевой линии выбрасывает мяч баскетболисту Лаврио. Днепр активно защищается на чужой половине. Точнее, имитирует активную защиту. Ну так, трошечки пригальмувати Ніксона. Лемп, Лемп. Активно защищается Шундель против Лемба. Ніксон, два, три, о, Кушніров підбирає. Мішула з м'ячем, Мішула, розганяється Мішула, Мішула, його там затисли в трьох майже. Значить, десь є вільні гравці. Да. Кушніров, з фолом, ні. Ай-яй, відбить можна було Олександру Дахмяш. Кушніров! Сейчас болельщики должны поддержать Александра Кушнярова. Два броска с линии. Два штрафные кидки для Кушнярова. Семь баллов у него зараз, але все семь были набраны, здається, еще в первой четверти. Так, если мне не изменяет память, то достаточно давно відзначався Кушнярова уже набраними очками. На початку третьей четверти он там майже не забив згори, був дуже такий прикрий промах. Два з двох зараз від Кушнірова, у нас 62-44, різниця у рахунку наближається до 20 пунктів. Мельсон і порушення правил. Порушення правил Павлу Редіну, судячи за все, визнає Павло. Второй команди фол. Друге командне зауваження для Дніпра в четвертій чверті. Милошевич. До кінця йде Милошевич і фол. Фол, дають такий фол Тимофеєнку, здається. Проіграв Стас ще в середині поля. Милошевич вже доганяв. Нічого не оставалось, як фліт. Так, Милошевич, не дивлячись на свої габарити, так, досить таки гарно тримається на ногах, але не досить таки гарно б'є штрафні кидки, як ми бачимо. Не влучив. Не влучив у нас Міла Мілошевич перший штрафний кидок. Один з двох для Босніця. 62-45, 6 хвилин 20 секунд до завершення четвертої чверті. Мішула. Резін, 8 секунд на атаку. Тимофеєнко, Тимофеєнко. Станіслав Тимофеєнко. 64-45. І я зараз дивлюся на Валерія Кондратєва. І він ззовні виглядає дуже спокійним. Дуже спокійним, потрібно... Мішула, дальній бросок, мімо. Мішула, Мішула, Мішула. Мішула з м'ячем. Ревзін, три з кута, не наважився Павло. Було в нього декілька промахів і зараз не наважився. Він на цей кидок. І проход, Павел. Ревзін, два. Гросмейстер, а таймаутів то... Останній таймаут. Один, один залишився. Один, один, да. Останній таймаут. 66. 45. Очень тяжело сейчас будет грекам догнать баскетбольный клуб Днепр. А днепряне наоборот поймали кураж. И чувствуют себя достаточно уверенно. Забивают легкие мячи. И неплохо защищаются, что немаловажно. А греки открытые броски свои не могут реализовать. Так, втратили, втратили ритм греків в другій половині зовсім. І лише, до речі, Комісар показує арбітру, що всі три тайм-аути греки реалізували. І більше тайм-аутів у грецької команди немає. Одне набране очко лише у греків у четвертій чверті. І це одне очко від Мілана Мілошевича. Ми бачимо, що 4,5 хвилини Дніпро на сухому пайку тримає. Гостей. І це ставить певний оптимізм. 66-45 плюс 21 для Дніпра. Греки оставляють двох маленьких і трьох
ребята выше, немножко меняет тактику. Посмотрим, принесет ли она плоды для греческой команды или нет. И у нас фол. Фол. Павло Резин знову порушує правила. Це? Павло Резин, номер 13. Третій фол. Третій фол, до речі, Павла Резина, але четвертий команди для Дніпра. Чотири командні фоли. У гостей, до речі, три командні фоли. Джамал Ніксон. Здається проти Тимофієнка. І майже на підбор виграв Дуреки. Опять ми проиграли пробор дома. Фол. Тому фол. П'ятий номер у Дніпрян. Це Олександр Кушніров. Четвертий фол. На лінії для пробиття штрафних кітків Дімітрос Кокламанакіс. Дені Журавльов не міняє Кушнірова. Поставляє на початку. І зал робить свою справу. Громче, громче. Один з двох для Кокламанакіса. У нас екватор четвертої чверті. 66-46 плюс 20 для Дніпра. Греки починають грати плотно. Зараз вони, по ідеї, навіть почнуть палити. Кушніров і Шунгель. Шунгель і Кушніров. Знаю багатьох вболівальників із Миколаєва, які зараз кажуть, ай, наші хлопці молодці, спрацювала наша миколаївська зв'язка гравців. Вони реально молодці. Але так воно і є. Так, добра атака від Дніпра. І Мілошевич, Мілошевич не дає своїй команді впасти остаточно. Кушніров завантажує м'яча під кільце на Тимофеєнка. Тимофеєнко дуже важкий хиток. Підніматися треба Стасу, повертатися в розв'язку. Так, треба відновлювати захисні позиції. Втрата, і втрата, втрата. Що тут скажеш? Дякую тобі, Василій Чаралампополос, за цю втрату. 4 хвилини до завершення четвертої чверті. Небольшая пауза, це на пользу Дніпру. Отдышаться нужно Тимофеєнко. ...68-48, і зараз Дніпру дуже потрібно набирати очки у кожному володінні. Відповідати своїми набраними на набрані очки греків. Кушніров на Тимофеєнка під кільце, і це фол, нарешті фол. Порушує фол Джамал Ніксон. Хороший розмін вийшовся. Тимофеєнко залишився проти Ніксона і використовував преимущество в рості своєї. Это то, что в начале игры греки пытались реализовать против наших баскетболистов. Так, так, им, ну, в деяких эпизодах это добре вдавалося. Первый мимо Стаса. Один-двох для Стаса и 10 очок у него. 69-48. Мішула ледь не дотягнувся до цього м'яча. Мельсон. Мельсон, три очки. Давно ми не бачили, до речі. Тайм-аут від Дениса Журавльова. Почему не поддерживали тайм-аут? Забив Мельсон. Це перший реалізований бросок з гри. У Лаврі. Немного нужно збити темп, тому що я парнімовська в нападенні остановився. Сейчас нужно забивать очки в каждой атаке.
уметь хорошо защищаться. Это прописная истина. Разница уже заделана. Создан. Теперь нужно продолжать развивать свое преимущество. Мы видим, что Лаврио будет сейчас активно защищаться по всей площадке. В Лавре уже 4 командных фола, и каждый следующий фол это будет пробивной. Впрочем, точно так же, как и у Днепра. Но мне кажется, сейчас это должно сыграть больше на пользу нашей команде. По всьому майданчику вже розпочинає свій пресинг гравці Лавріо. Але Кушніров отримує м'яча. Ревзін. Потрібно перетнути центральну лінію, тоді вже буде трошечки спокійніше. Довгі зараз будуть атаки від Дніпра. Час грає на боці команди Дениса Журавльова. 7 секунд, Кушніров і... Ух ти! М'яч у Дніпра, 5 секунд на атаку. Эти долгие розыгрыши мяча сейчас плюс Дніпру. Время тает. Але подекуди у пожарному такому порядку потрібно тоді готувати атаку. Ревзін із середньої. Ревзін не влучає Павло навіть по кільцю. 3.05. Ми зараз будемо часто вам казати про час, тому що я здебільшого дивлюся саме на годинник. І в нас... Знову якась пауза, що цього разу. .303 до конца. Не було касання. Кудись поділася одна хвилина з табло. Секунда. Секунда? І там якийсь час було навіть 3-2 хвилини. Мельсон через руку Шунделя. Мельсон не забуває, потрібно брати підбирання, і це зробить Станіслав Тимофенко. Таке впечатлення, що гріки вже почали робити поспішну, непідготовлену атаку. Олександр Мішула із УВА. І це не влучає. Олександр Мішула, Ніксон. Падіння греки збились на дальні броски. Агресивно захищається Лаврі, але й Дніпро. Да, не стоїть зараз спішити. Пусть греки захищаються, тратять свої сили. Тимофенко, 3. Дуже важливий стріч. Станіслав Тимофенко! 72-21. Грекам до 9 очей нужно отыгрывать. У Тимофенка, до речі, вже дабл-дабл. 13 очок, 10 підбирань. Кожне невлучання від Лавріо наближає Дніпро до другого кваліфікаційного раунду Кубку Європи ФІБА. Починаємо вже так. Але зараз перехоплення, можливо, трошечки ми зарано почали про це говорити. Поганенький такий фол від Тимофеєнка, так, можливо, вже можна було дати Мельсону спокійно набрати ці 2 очки. Станіслав Тимофеєнка, номер 21, четвертий фол. Ще четвертий фол у Тимофеєнка, хвилину 40 ще грати, Мельсон пробиває один штрафний кидок, бонусний для нього, тому що забив з фолом. Усілась. Предупредив арбітр Олександра Мішулу, якщо він ще раз упаде. Мішула, мабуть, ще згадує той момент, коли його там в кутку запресували. Накажуть технічний фол. Мимо. Мимо від Мельсона. 72-53. І останні півтори хвилини грекам потрібно виграти із різницею 10 очок для того, щоб хоча б в овертайм перенести цю гру. Мішула 3 не влучає. Мішула, але Кушніров перший на підбиранні не... Не влучає Олександр Кушніров. Не можна зараз палити Дніпру. Ніксон 3. Влучає Ніксон. Є ще один тайм-аут. Тут Дениса Журавльова і... 72-56. Це лише 16 очок. Грекам для того, щоб зрівняти, можна... Дніпро!
забіть 7 очіч. Сравняючи по сумі двох ігор. Давайте совсем немного осталось, до конца четвертой четверти. Одна минута, чуть больше одной минуты остается сегодняшним матчем в основном времени. Мы надеемся, что дополнительного времени не будет. Сейчас... Валерий Кондратьев на ваших экранах, Валерий Кондратьев весь в игре. Сейчас мы посмотрим, у кого нервы крепче. У Дніпрян или греки могут совить кураж. Так, зараз пішла така гра нервів. І в кого вони виявляться міцнішими, ті та команда, власне кажучи, і пройде далі у другий кваліфікаційний раунд Кубку Європи FIBA. Нагадаю, що переможець нашої пари виходить на угорську Альбу. Фаліті не будуть старатися захиститися чисто. Я думаю, що зараз вони будуть намагатися саме це володіння, намагатися відзахищатися. І у Дніпра 14 секунд на атаку тільки по новим правилам. Тим паче греки будуть намагатися відзахищатися. А для Дніпра зараз принципово важливо набрати хоч якісь очки у цьому володінні. 10 секунд Мішула з м'ячем. Проти нього Мілошевич, Мішула на Вільховецького. 2 секунди викидає Мішула м'яча і ай-яй-яй. Влучив зараз Олександр Мішула. Такий з-під юбки, що називається цей кіно. Мішула отримує по обличчю і в нього розсічення. Це кров у Олександра Мішули. Дуже неприємна травма для Олександра. Все лицо в крові. І судячи за все, він не зможе продовжити сьогоднішній матч. Отважно йшов на перехват. Підтримуємо Сашу, підтримуємо! Неприємний момент для Дніпра. Стоя, 46 секунд, можна стоя, підтримуємо команду! Тим не менше, навіть в цій ситуації Олександр Мішула отримує фол. І Ніксон на лінії штрафних бросків. Положимо 2:36, 47 секунд, 46,5 секунд до конца четвертой четверти этого матча. Фантастичний зал сьогодні у Шиннику, я тебе зовсім не чую. Провалюється на шарміну. Стоя уже находится, все болельщики стоят. 2 з 2 для Ніксона, міцні нерви у цього хлопця. І в нас фол. Так, це фол на Станіславі Тимофеєнко. Тепер Станіслав буде пробивати 2 броска. І 44 секунди. Посмотрим, наскільки крепкі нерви у Станіслава Тимофеєнка. 72-58, всього 14 очок різниці. Різниця 7-0, ривок Лавріо, до речі. 21 очко була різниця, і Тимофеєнка перший штрафний кидок не влучає. 44 секунди, я думаю, що принаймні 3 атаки ми з вами сьогодні ще побачимо. Це щонайменше 3 атаки. Давайте рахувати володіння. І 0-2 для Тимофеєнка. Важливий момент. Рука капітана трошечки підвела його. І в нас блокшот від Станіслава Тимофеєнка. Все, свою провину він виправив. 25 секунд. Кундель. І це спірний м'яч. І стрілка показує в сторону кільця Лавріо. 22,9 секунди до конца четвертого кіна. 72-58. 14 очок різниця.
Ну, фактично це мінус 5 для греків, так? Скажімо так. Пока мінус 5. І 14 секунд у нас на атаку. Тимофеєнко з м'ячем. І це фол. І це фол. Це греки перейшли до тактики фолів. Сашу треба забити. Минулого разу Тимофеєнко не забив. Зараз йому потрібно забути. Тобто не дали досвід і реалізувати зараз кидки. Два з двох. Важливо. Стас, давай, зберися, хлопче. Є. Забиває перший м'яч. Плюс 15. Якщо Стас зараз заб'є, то грекам потрібно як мінімум 3 атаки робити. Точно. 74-58. Ніксон з м'ячем. Проти нього Вільховецький. Кидок від Мілошевича і не влучає Мілошевич 11,5 секунд. Зал стоя приветствує Дніпро. Стоя, стоя, давайте стоя, 10 секунд, ще встаємо. Ой-ой-ой. Жовтий вклад Мілошевича. Жовтим. Судя в лицо попав. Ну, делал он это. Не спеціально. Два очка, два штрафні брачка в цьому ділянку. Шундалю потрібно забивати обидва, щоб вже зовсім спокійно провести ці 8 секунд. Шундаль перший реалізовує. Забиває. 75-58. 76-58. Молодці! Болельщики скандируют молодцы, действительно, баскетболисты Днепра сегодня молодцы. И без атаки. Третья жовтка, Днепро грає із Угорською Альбою, в себе дома, в другому раунді кваліфікаційного раунду Кубка Європи хіба. А 10 жовтня команда їде до Угорщини. З вами біля мікрофону був Станіслав Каковкін та Максим Кошелєв. Дякую всім за увагу, до побачення, любіть баскетбол.